ми рухаємося далі. Катери прикордонної служби поблизу Маріуполя 31 серпня були обстріляні з берега із новітнього російського озброєння протитанкових ракетних комплексів. Такі попередні результати розслідування нападу. Всього з берега випущено 4 ракети, діяльність стрільби яких до 6 кілометрів. Катери патрулювали зону на відстані менше 5 кілометрів. Внаслідок обстрілу один із човнів затонув. З води врятували 8 прикордонників, доля ще 2 невідома. Моряків з пораненнями та опіками доставили до клінічного госпіталю в Одесі. Лікарі оцінюють їхній стан як задовільний, хоча за життя одного прикордонника боротьба триває. У нього значні опіки тіла. Через обстріл катерів із берегів прикордонники вирішили змінити тактику охорони морських рубежів країни, повідомляє фактом голова Держприкордонслужби. Моряки, яких ми зараз опитували, вони підтверджують, що ракети летіли з берегової смуги. Я так думаю, що з російських бронеоб'єктів, які знаходяться в тому районі, було нанесено враження нашому катеру морської охорони. Поранення різної категорії і комбіновані, і опіки з осколковими пораненнями, і ізольовані. Ми здійснюємо доліковування. Прогноз загалом задовільний.